Вихідні. Цьогорічний квітень на весняний місяць геть не схожий. Погода мандрам не сприяє. То сніг, то дощ. Але вихідні є вихідні. Тим більше, так уже дістали ці ковіди різних штамів, карантини, червоні зони, що коли випадає можливість, то хоч до біса на пампушки, аби лиш з квартири і на природу. А надто, що на ці весняні вихідні нас запросив на свій 162-й виборчий округ народний депутат України Микола Задорожній. І ми охоче погодились. Виборчий округ номер 162 – величенький. Це міста Охтирка, Тростянець, Лебедин, Великописарівський, Лебединський, Охтирський і Тростянецький райони. Всі, хто хоч раз дивився наші вихідні, знають і про формат нашої програми – розповісти про цікаві факти з історії краю та сьогодення. Але ж народний депутат Микола Задорожній, який вніс до бюджетного кодексу 43 поправки, повернув цей звичний формат зовсім в інший бік. А ми, в свою чергу, зрозуміли, що це буде цікаво. І не лише виборцям 162-го округу, а й жителям інших округів на Сумщині. Хоча б для того, щоб порівняти, чий нардеп-обранець більше піклується про свою громаду. Отже, ці вихідні вийшли з двох частин. І частина перша – Охтирка і Тростянець. А частина друга – це Климентове. У місті п'яти фестивалів Тростянці ми о 10 ранку зустрілись із Миколою Задорожнім. Життя 37-річного народного депутата України Миколи Задорожнього фактично повторює біографію 6-го президента нашої держави. Народився недалеко від Кривого Рогу у родині педагогів, шоумен, ведучий та організатор святкових заходів. Працював в івент-агенції «Івент Байквартал 95». Був учасником гумористичної групи «Брати Гагаріни» на телепроєкті «Бійцівський клуб». Дорогі друзі, вас привітують браття! Рівний бойцовський клуб «Кривий Рог» і ми починаємо! Опа, Гангнам Стайл! Гангнам Стайл! Оп! Оп! Коля, нам просмотри нужны, а не травмы. Мы начинаем! І раптом у 2019-му стрімкий соціальний ліфт. Тимчасово безробітний вчитель фізики та інформатики Микола Задорожній став кандидатом в народні депутати від політичної партії «Слуга народу». І, як то кажуть, однією лівою переміг 11 інших кандидатів-суперників і пройшов до парламенту. Але в депутатській роботі для Миколи Задорожнього ці два роки у Верховній Раді України стали роками розвитку. Із 6 нардепів-мажоритарників від Сумщини Микола Задорожній запропонував найбільше поправок – 43 – до законопроєкту про внесення змін до бюджетного кодексу. І треба визнати, що правду каже мудре народне прислів'я – «Не їла душа чеснику, то й запаху не буде». Адже серед численних зашкварів «Слуг народу» його прізвище жодного разу не фігурувало. На Сумщині бував до цього. Тобто сказати, що я повний парашутіст. Поступила пропозиція, і я її прийняв. Мог не прийняти. От і всі моменти. Ну, у вас сказали про бюджет? У вас давні відносини до квартала 95-го? Ну, відносини там є, в принципі. Він в окрузі працював. Його знали. Комусь подобається, комусь не подобається, як він працював. От. А я думаю, що рекомендуючи мене до того, що як я, мабуть, і не знав про це. От. Можливо, те, що ми були знайомі, якийсь бекграунд тих відносин, якась там, ну, як кажуть, про себе не дуже коректно говорити, але я думаю, що та відповідальність, тому що на фестивалі 150 тисяч народу я відповідав за комунікацію з безпековим сектором. Тобто це трошки, мабуть, показало своє. У мене на прийняття рішення було дуже мало часу.
От. І це, мабуть, було десь за місяць, можливо, менше до старту передвиборчої кампанії. У мене зовсім інші плани були, я себе бачу в іншому напрямку, вже там досяг певних успіхів і мав перейти на наступний щабель, але пригнуто ще вище. По роботі в окрузі, звісно, намагаюсь виконувати ті обіцянки, які були дані. Ну, повторюсь, може не скромно так про себе говорити, але вихований так, дякую батькам. І попередній мій досвід, і життєвий, і професійний, і успіху я досягав за рахунок того, що я виконував дані обіцянки. От. І над цим досить довго працювати потрібно, щоб тобі люди вірили просто на слово. Політичні теми перериває місцевий житель. Дід Михайло зі стареньким великом, побачивши депутата, зразу ж із завданням від виборця. Здравствуйте. Коротше, місяць назад я господар. Отам пам'ятник Шевченка, ви бачили? Очі не вибийте мені. Ні, чого я вибив. Так, а що з пам'ятником? А там дві плити відпало. Зверху. Так треба ж зробити, звісно. А я ж пішов туди, записали, ми там якийсь воєнний стояв, записали. І щось ніхто не чешеться. А до кого ви зверталися? Коротше, я зайшов, там солдатик стоїть в формі. А ти там ота дівчина сидить, як воно в прийомі. Ну, мабуть, вже ж приймають. Це в міській раді? В міській раді, так. Кажу, так і так, будь ласка, кажу, ну ви ж дивіться, бо вони, наверное, прибрали тут плити. Бо поб'ють. А пам'ятник кому? Шевченко. Ось, подивіться. Ага. Що так ідете сліва там біля погруддя. Аби ж вони ходили, як дід пішак або на велосипеді, вони бачили, як вони їздять на мерседесах, вони нічого не бачать. А це ж пам'ятник, хто такий Шевченко? Так? Всі ми знаємо. Да. Да. Народний депутат. Я знаю. Все, значить, буде все я зроблено. Я знаю, що народний депутат. Треба реагувати на це діло. Правильно чи ні? А хто ж буде їм підказувати, як не йде? Люди і роблять висновки. За великим рахунком, я став депутатом, і президента обрали. Це був своєрідний протест від того, що було. Була недовіра взагалі політикам. Був великий запит на нові обличчя. Нових облич зайшло багато. Але змінилось не дуже, що? Я думаю, що багато що змінилось насправді. От, можна навіть взяти Сумщину, от ви їхали сьогодні, ви вже бачили в напрямку Ахтирки, та майже у всіх напрямках. Тобто будуються дороги. Можемо подивитися по об'єктам, які по іншим програмам. Да? Тобто будуються школи, ремонтуються лікарні. Ну, минулий рік взагалі під знаком медицини був через коронавірус, то уваги було багато, набагато більше, ніж попередні роки. І це хоч трішки вирівняло ситуацію в медицині. От. Із того, що із гарних спадків, які нам прийшли, я вважаю, що досить багато якісної роботи було пророблено в освіті. Освіта, за великим рахунком, забезпечена. Так, є негативні історії відносно закриття шкіл малокомплектних. Так, це болюча, болюча історія, але я думаю, що і самі вчителі, і батьки розуміють, да, що коли в школі буде там 15-20 учнів на 5 класів, якість освіти не буде. Ну, я ж з освітянської родини. І батьки вчителі? Так, мати минулого року на пенсію пішла, батько ще цього року ще працює, можливо, наступний ще попрацюють, батьки вже пенсіонери. То коли ми взагалі цю історію проговорювали там всередині родини, то батько сказав, що малокомплектні однозначно треба закривати. Він як вчителька, мене коли сидить там 3-5 учнів, з яких хоча б один може щось хотіти вчити, так, то, каже, толку не буде. А вчителів вже ще скільки треба? Вчителі одне. Вчителів, за великим рахунком, великого кадрового голоду немає. Тобто є спеціалісти. Ну, я маю на увазі, але проблема фінансування. Ну, так. Такої школи обходиться значно дорожче. Які... На кожного учня виходить дуже великі цифри, і це і оптимізація, і в рамках децентралізаційних процесів ми ж розуміємо, що коли в тебе є мільйон
чи його ділити на 10 шкіл, чи на 5. І ефективність роботи в 5 школах, напевно, буде вище, ніж в 10. Ну, оскільки ось їжу останній рік, то порівняно з 19-м роком негатив цього питання спав. По інфраструктурі дуже велике питання, найбільше до мене прохань було під час передвиборчої програми – це дороги. І за 21 чи за 24 дні передвиборчої кампанії я проїхав більше 7 тисяч кілометрів по округу. Тобто я майже по кожній цій дорогі проїхав, ну те, що можна назвати цією дорогою. Звісно, що мені хочеться все й одразу. І людям, і вимога в людей. От ми вибрали, да, вибрали депутата, значить, мабуть, вже якийсь небожитель має все чуть ли не. Можна сподівання да. Дуже великі. По щелчку пальця має бути все вирішено. На жаль, не так. Коли ти починаєш це питання поглиблено вивчати, там проблема, там проблема. І коли ще дуже неприємно, коли є питання, яке спільне для всіх, де ну, політики трошки менше, да, починаються якісь тут внутрішні склоки. Місцева еліта якось не завжди, да, розуміє? Були неодноразові прецеденти, коли або не допомагали, де мали б і прискорили б процес, або навпаки заважали виключно через те, що через політичні там переконання або неприязнь до мене особисто є. Є такі люди, і люди, які були в моїй команді передвиборчі, люди, яким я сказав, що ніяких там негативних і незаконних моментів тут не шукайте, хочете допомагати – допомагайте. А після перемоги вже почали деякі речі розповідати і ну, ми попрощали. Я з такими людьми прощаюсь. Ми або працюємо в рамках того, що ми домовились, або якщо ви хочете якісь там шкурняки вирішувати, то вже не зі мною. І, звісно, ці люди ображаються, тому що вони вважають, що я їм винен. Хоча… Де мій кусок пирога? Да, його немає пирога. Ні в мене, ні в кого. Пиріг має бути у людей. Я як депутат, я лобію інтереси даних громад, які входять до мого округу. І сюди мають заходити державні кошти. Кошти платників податків. Коли там я звітую, що на моє звернення, там, наприклад, Тростянці придбано там автомобіль швидкої допомоги, там придбано там медичне обладнання, придбано ще щось. І були зауваження, що це ж не я купив. Я кажу, не я купив. Я пролобіював, я звернувся, я аргументував тому чи іншому відомству в уряді, що потрібно саме сюди. От. Ну, дійсно, це кошти платників податків. Тому і кошти платників податків мають працювати на платників податків. І тоді буде якийсь результат. Ну, звісно, я не можу за 10 громад все вирішити. Це мають вирішувати на місцях. Десь це роблять краще, десь гірше, десь зі своїми якимись переконаннями. Як складається співпраця з місцевими елітами у вирішенні місцевих же проблем? Депутат відвертий. Амбіції – головний камінь спотикання. По Тростянцю, ну, я б це і публічно говорив, і, знаєте, тут досить, ну, я називаю його одіозним мером, він ображається на таке формулювання, Юрій Анатолійович Бова. Ну, у нас з ним такі непрості стосунки. По Тростянцю, то тут проблема з водопостачанням, з водовідведенням. Я шукав і шукаю можливості. Цього року плануємо 2,2 кілометри нового водогону побудувати. Я зробив запити і клопотання по виділенню там 1,3 мільйона гривень на цей проект. Є проекти інші, вони там мають більшу суму. Ну, поки що важко знайти саме там, де десятки мільйонів гривень саме на таку історію. От, їх трошки важче зараз затягнути в округ, немає програми. Я вже неодноразово в уряду звертався з початку проханням, вже вимога відновити і переформатувати програму «Питна вода України», яка працювала до цього 5 років і, м'яко кажучи, не дуже ефективно була використана. Від того, що ми побудуємо тут 2 кілометри водогону, виграє там 300 дворів. 300 дворів – це ну, там, під тисячу населення да, там може бути. Тому ну, зробимо, далі будемо рухатися. А людина захоче прийняти там,
ті правила гри, які я роблю для всіх, вони для всіх однакові, в мене немає там різниці. Чи буде по-своєму, ну, час покаже, чи правильно так, чи інакше. Тростянецький парк імені Чайковського вражає чистотою і доглянутістю. Тут ми знову мусимо припинити нашу розмову про розвиток громад. На цей раз жінка, депутат Тростянецької міської ради, хвилин з 10 озвучувала проблеми, де потрібна негайна допомога народного обранця. А це й підвищення соціальної допомоги на догляд за хворими, і фінансової допомоги на лікування онкопатологій, і ремонти місцевих доріг. Щодо догляду за хворою людиною, зараз дуже багато хворіють, і особливо якщо лежачі, особливо якщо це діти. І от уявіть собі, що діти, за ними доглядають чи матері, чи батько. І треба, і буває таке, що треба цілодобово доглядати. Такого немає, там ще одна. І оце оплата їхня 250 гривень у місяць. Цього зовсім не вистачить. Дивіться, можу сказати стосовно соціального забезпечення. Я сподіваюся, що на наступний рік там доведемо до такої допомоги. Ну, взагалі ідея до прожиткового мінімуму прирівняти. Поки що там є зауваження стосовно фінансування. За перше травневу дам відповідь. Коли мені довели інформацію стосовно фінансування округу на комунальні дороги, і вони доводяться по формулі. І на Тростянець виділяється певна сума коштів. Я робив звернення стосовно того, щоб там додаткові кошти виділити, зокрема на ваше звернення тоді ще на сесії. І в даному випадку я говорив з Юрієм Анатолійовичем, і нього спитав, чи Перша Травнева, чи забув, яка інша вулиця. Славгородська. Мабуть, Славгородська, та, що йде до от вокзалу. То він сказав, що йому краще Славгородська. Знайомство зі 162-м виборчим округом продовжуємо в Охтирці. Цієї весни депутат Задорожній активно працював на акціях озеленення у своєму окрузі і в Охтирському міському парку висадив молоденькі сакури. Ці сакури і з цієї сторони. Це ми так прийшли. Що у вас вже є свої дерева? Так. Ну, не тільки я один. Депутати Охтирської міської ради, міський голова, проводили ми, мабуть, тижня два тому тут акцію по Охтирці. Це коли всі дерева садили? Так, це біля Княже, там ялиночки висадив, і тут ми висадили сакури. Так, ну я чудові, будемо гарні сподіватися, дерева. Що ніхто не викопає, бо вони вже прижились, ви подивіться. Да. Корунечки вже є. Так що в цьому році вже будуть цвісти. Дуже гарні. Побачимо. Камери відеоспостереження, так, це так, може так. Врятувати. Так. Скажімо так, вони трошки і грошей коштують, саджанці. То якби прийнято рішення тут. По-перше, парк тут люди дуже багато часу проводять. Дитячі майданчики, спортивні майданчики. Ну і камери, щоб прижились. Біля міського парку в Охтирці стоїть величний білокам'яний Охтирський Свято-Покровський кафедральний собор, збудований 250 років тому на місці явлення чудотворної ікони Божої Матері. Довгий час автором цього проєкту вважали Бартоломео Растреллі, за проєктом якого побудована Андріївська церква у місті Києві. Але, за сучасними даними, Покровський собор в Охтирці зведений за участі російського архітектора, князя, майстра єлизаветинського бароко, головного архітектора Москви часів імператриці Єлизавети Петрівни Дмитра Ухтомського. Ну а ми з народним депутатом говоримо про статус Охтирки як нафтової столиці усієї України. У 1957 році відбулась дуже знаменна, сенсаційна подія – відкриття родовища нафти і газу. І нині Охтирський нафтопромисловий район, що охоплює площу на території трьох областей, за своєю потужністю займає перше місце в Україні за покладами нафти і природного газу. Нині в українському куветі видобувається 50% української нафти. Але що від цього має і Охтирка, і Сумщина – питання непросте. Про це і знаємо, що ви зустрічались з Анатолієм Нікіфоровим і говорили про Охтирку, про наш нафту. Український кувейт. Да, про наш кувейт. І весь ваш округ – це, в принципі, такий український кувейт. Якось щось ви працюєте в цьому напрямку? В Верховній Раді, щоб добити, щоб все-таки якийсь відсоток потрапляв.
просто більший, чим є зараз. Бо сьогодні надзвичайно мала частка ренти, ну, і практично не вистачає на ті проблеми, які округ отримує від видобутку нафти. Ну, дійсно, я вважаю, що ренту, і неодноразово це питання піднімав, щоб ренту на місцях підняти. І як для обласного, так і для місцевих бюджетів. Тому що, ну, за великим рахунком, рента платиться. Ці 5% сплачуються і в обласному бюджеті вони є, і в місцевих бюджетах є. Тільки питання до того, що саме місто Охтирка від ренти, звісно, нічого не отримає, тому що самі нафтовидобувні свердловини, вони знаходяться на території інших громад. Це Чернеччина, Комиші, є зараз непрацюючі, здається, в Грунській громаді. То, звісно, ну, найбільше отримують Чернеччинська і Комишенська громади. Так воно є. Охтирка отримує ПДФО від «Укрнафти» менше, ніж хотілося, тому що частина там, підприємств переведені в Полтаву, і в Полтаву сплачується частина податків. Це питання дійсно є. На сьогоднішній день, ну, немає такого вирішення, цієї проблеми, такого швидкого вирішення. Є там побажання, є звернення законодавчо врегулювати це на сьогоднішній день буде досить важко, тому що є унормована і консолідована позиція, яка влаштовує всіх. Це 5% ренти на місцях і 95% в державний бюджет. Те, що йде в державний бюджет, фінансуються екологічні програми. Там, ну, я зараз не згадаю весь розподіл. Тому, звісно, хотілося більше врегулювати це. Так, як хочуть, багато звернень є, мабуть, не вдасться. Поступово буду працювати над тим, щоб збільшувати відсоток ренти, який залишався б на місцях. Я дійсно цього хочу, я про це говорю публічно, неодноразово, і на обласній раді виступав, і з урядом про це спілкуємось. Є певні обставини, які цьому заважають. Ну, за інтереси певних людей в Україні. В тому числі, так. Да. Я точно не ті бізнеси, ні, я нічиї бізнес-інтереси не представляю. І мені, мабуть, в цьому питанні десь важче, а десь і легше. Не закине вам це ніхто, тому що... А дивіться, а може, наприклад, як раніше давали, погоджували дозволи на розробку надр в обласній раді? Якщо депутати, наприклад, заблокували якесь рішення, це може якось повпливати на... Я думаю, що це може повпливати. На сьогоднішній день просто це питання не стоїть. І я думаю, що на місці обласного керівництва я б цим важелем впливу, можливо, там... Не зловживав, так? Да? Ні, навпаки, використав би. Ну, а чому б і ні? При всій повазі, да, якщо минулий рік дійсно для нафтогазовидобувної галузі був досить важкий, як для всіх, тому що впала ціна, попит суттєво знизився, конкуренція досить висока, а сталі видатки ж вони нікуди не ділись. Цей рік, я думаю, у них буде трошки краще, побачимо, як вони будуть реагувати. В принципі, в мене є певна комунікація з керівництвом «Охтирканафтогаз», якраз в соціальних проєктах. Вдячний, зокрема, керівнику Наслідникову Сергію Валерійовичу, допомагає і допомагав, точніше, в поставки кисню в лікарні, тому що в цьому підприємстві є відповідна техніка, яка може це забезпечити. Це виробники в Охтирку поставляли кисень. Є певні соціальні питання, які вони також поступово отримають. Ну, звісно, з грошима вони легко не прощається і виділить там на якісь соціальні проекти досить важко. Звертаюсь, комунікую, щось виходить, щось не виходить, але ж якщо нічого не робити, то нічого не буде. Наскільки це збіднює Сумщину? Збіднює однозначно. Я вважаю, що варто відновлювати незалежне, тут, ну, не незалежне, а тут повноцінне управління з центром тут.
Наскільки я розумію, ця вся історія була зроблена з метою певної оптимізації. Там є логіка, тому що утримувати досить великий, неефективний і штат, і кількість різних одиниць, там і техніку, і все інше, ну, є в цьому певна логіка. Тому що видатки, тут, ну, корпоративне управління, воно, звісно, воно вимагає цих... Тобто ми або державне підприємство має отримувати прибуток, або нести соціальну функцію. От. Тобто кошти ці підуть або на соціальні моменти, або в прибуток державі. Ну і дуже часто на державних підприємствах воно йде ще в третю сторону. Інколи це вдається доводити законодавчо, є певні рішення суду і інше. Ну тут, наскільки я розумію, таких питань особливо немає. Я особисто є прихильником змін законодавчих стосовно того, щоб податки платили за місцем діяльності. Цього вимагають багато громад, особливо ті громади, в яких якраз діяльність проводиться, зареєстровані в іншому. Ну і противники ті, в яких зареєстровані, а діяльність в іншому. Ну, в принципі, це проблема для всієї України. Так, а цей закон, ви за те, щоб зміни були. А хтось закону цей написав, розробляв, вносив? Він ще не внесений. Я входив до робочої групи при Міністерстві фінансів від бюджетного комітету, де ми вивчали цю ситуацію. Зараз супротив іде більше від, мабуть, Мінфіну і податкової служби. Податкові служби, ну, в принципі, логічна відповідь, вони зараз в процесі реорганізації, їм би там вибудувати свою вертикаль і потім вносити зміни системні. Тому що зараз, за великим рахунком, немає і виконавців, які могли б їх провести. Це ще за міністра Маркарової. Зараз посол в Америці. Так. Були ці робочі групи, проводились, давалось доручення податковій службі в рамках експерименту додати додаткові колонки в звітності бухгалтерській. І пропрацьовувалось два варіанти. Виплачувати ПДФО за місцем реєстрації людини і за місцем діяльності. Тому що якщо компанія там, чи ФОП, чи ТОВ зареєстровані, там, наприклад, в Охтирки, де ми зараз знаходимося, а діяльність веде в Тростянці там, чи в Лебедині, да, то, звісно, податки люди всі зареєстровані тут. З іншої сторони, там питання юридичне і бізнес сам не дуже цього захоче, тому що їм потрібно додаткове адміністрування процесу. І якби отам... Воно десь там зараз бовтається. Останній раз я про це нагадував міністру, мабуть, місяць тому. Будемо пробувати це реанімувати. Загалом настрій, те, що я спілкувався з колегами, депутатами стосовно цього питання, готові різні політичні сили це підтримати. І якщо там не буде політики, як зараз там з земельними питаннями, то це можна досить швидко провести і там 22-го чи 23-го року це можна стартувати. Буде там політика, і ви це знаєте, і велика політика. Самі бачимо тут, як кажуть, шах вліво, шах вправо, то ну, я не можу так. Продовжуємо нашу подорож Охтиркою у середмісті біля центру дозвілля Кнєжа. Помітно, що й тут добре попрацювали над прибиранням та висадили молоденькі ялинки й каштани. Та й загалом пан Микола Задорожній говорить, у справі благоустрою з охтирчан варто брати приклад. За що подяка вже новому меру стосовно цієї частини? Вони реально тут приходили і толоки, і, мабуть, 4 чи 5 вони розчищали і так. Ну, до цього трішечки з увагою. Ну, місце тут дійсно також красиве. Перед нами як палац культури Кнєжа, дозвілля, центр дозвілля, якщо бути точними. Це якби теж така десь ближче до мрії, щоб не тільки фасади всередині зробити, тому що тут займається загалом, за що подяка містянам в першу чергу і, мабуть, тим вчителям, які на такому
добровольних началах, займаються з дітками і досягають результатів, починаючи від спортсменів там, різних видів і контактних, і не тільки видів спорту. Є досягнення, є художні досягнення, є танцювальні гуртки, співочі. Вся Україна талановита. Ну і, звісно, місто 62-й округ найталановитіший. Інакше я не можу сказати, я щиро в це вірю. І підтримка культури. Якби не тільки на словах. Зараз розглядаємо варіант створення молодіжного центру культурного простору. Це або це приміщення, або є інше приміщення, так зване тут в місті відоме як колишнє казначейство. Розглядаємо варіанти, яким чином це зробити. Цього року, якщо вдасться, то виготовити тільки проєкт, а надалі будемо шукати фінансування, щоб його реалізувати. Тому що об'єктивно молоді нема де себе реалізувати. Минулого року, ну, приклад, звернулись до мене шахісти. На прийом прийшла мама чемпіона області, от не пам'ятаю вік, ну, чи 5, чи 7 років. Хлопчик малий. А нема де займатися. Тоді був ще Ігор Юрійович Алексєєв мером. Я звернувся. Він, да, допоможемо, допоможемо. Ну, він дозволив там і обладнали в бібліотеці місце. Я хотів трошки іншого, щоб місто допомогло. Ну, в результаті відкликнулася Чернеччина і в будинку культури районний, той, що раніше був. Виділили приміщення, зробили ремонт, закупили дошки пенсійного віку. Викладач, аматор, да, ну, він чемпіонів виховує. Як це не підтримувати? Тому тут в кожній громаді, в Комишах там шахісти є. Цього року на розвиток спорту в окрузі хочу ще два нових мініфутбольних стадіони. Тому що попит є, навіть дорослі грають, просто для себе нема де побігати. В деяких громадах, де це взагалі було запущено, громади обрали нових голів. Ті там, принаймні, от зараз толоки пройшли, поприбирали. От я в Кириківці вчора був, заїхав, там стадіончик. Вони вже вичистили, вигребли. Діти там бігають, футбол грають. Тому що, ну, є місце хоча б. Хоча чому діти завжди могли б самі це зробити, самі для себе. Але, мабуть, всім потрібен певний поштовх і певна мотивація. Охтирська річка, тут я навіть позаздрю, бо в Сумах ви знаєте, яка сумка. Заросла вже так, що, ну, світу білого не видно. Також заросла, якщо її почистить, якщо це вдасться зробити, тут буде, да, просто буде благодатне класно місце. Це не моя заслуга, ще раз, це Павло Петрович Кузьменко, я так розумію, він ініціатор. Хлопці тут, атошники, ветерани, активно долучаються. Ну, зараз підчистили, ну, цей рік благодатний з точки зору вологи. І тут вода зараз суттєво піднялась. Я їм пропонував проспонсорувати історію з снарядом. Не мають заперечень, ну і не мають можливості. Да. Да. Тому що, ну, моїх депутатських на це не вистачить. Я не буду приховувати, це одна із передвиборчих обіцянок, яку я вже точно не виконаю, як мінімум цього року. І я був проти взагалі історії з соцекономом. І неодноразово про це говорили, що це певна там політична корупція. Я говорив про це на передвиборчих зустрічах неодноразово. При цьому, якщо вона є, якщо є ці кошти, то я намагаюся їх використати максимально прозоро і ефективно. Коли ти купуєш швидку не за 1 800 000, а за 1 200 000, це важливо. І ти це контролюєш. Минулого року я дві швидки в округ купив, я попросив помічників продзвонити, хто в Україні їх робить, ціну дізнатися, як за не за бюджетні кошти, скажімо так. І коли вже вийшли до цього, вийшов тендер, я повідомив того чи іншого міського голову, що ринкова ціна отака.
Розвиватись має не тільки центр населеного пункту, а й віддалені від центру мікрорайони й вулиці. Ми щиро позаздрили жителям нафтової столиці України із задоволенням прогулявшись в парку юрського періоду. Звісно ж, із розмовами про те, як відгукуються місцеві владні еліти на задоволення інтересів жителів місцевих громад. Я рівно віддалений від цих еліт місцевих. У мене тут немає бізнесу, немає. І це багатьом не подобається. Вам простіше в цьому плані? Не подобається. Чому? Тому що впливу на мене немає, а я вибираю, коли до мене звертаються з цією чи іншою проблемою, я практично жодного раю не згадаю, щоб я одразу приймав рішення. От, я послухаю ще іншу сторону. Десь правда посередині. Зважена позиція. Да, тому що інакше, якщо ти підеш за однією чи іншою позицією, можеш потрапити в неприємну історію, а цього, звісно, не хочеться. Вахтирки ще, скажімо так, неспокійно. На мою думку, досить багато деструктива з точки зору тих, хто програв, і тих, хто виграли. При тому, що як незалежна така думка, що обоє рябоє. Є помилки і там, можливо, відсутність досвіду у нового очільника. Є деструктивна позиція, схожа десь на заздрощі тих політичних сил, як так званих попередників. Тому намагаюсь десь цю всю історію врівноважити, тому що інакше не буде розвитку, не буде. Вони будуть забирають час один одного там якимись незрозумілими розборками, а треба певні рішення приймати зараз, щоб вони були реалізовані там через півроку, через рік чи будь-який інший час. У мене в окрузі немає таких великих громад, і це не сильно відчутно, коли великі громади з великим центром, як, наприклад, Сумська громада, сільські території, які є навколо Суми, йшли в громаду, вони ніколи не отримають такої уваги, як отримають невеликі сільські громади. І коли були обговорення ці завершення децентралізації, про це наголошували. Яскравий приклад того, у нас півроку в Сумській громаді не призначені старости. Йдуть просто там якісь незрозумілі політичні розборки. Чи важко суміщати законотворчу роботу, виїзди на округ та й так, щоб не обділити й родину? Микола Задорожній тепло розповідає, наскільки важлива для нього родинна підтримка, про виховання дітей і про те, як важливо, щоб навіть у найменших містечках діти могли розвиватись всебічно. Велосипед, там і самокат. А минулі 2 роки канатна дорога – це тільки канатна дорога, причому… А скільки років? 8. 8. Да, ну, це вже можна. 6-7 рік – це в нього канатні дороги, і сльози, і сопли. А ви не боялись? Я? Пускати. Його ні. Ні. Сам не ліз. Батьки дружини Білій церкві. Там також багато парків, там же ж Олександрійський парк, там міські парки, там теж багато канатних доріг і так користуються попитом. У мене таке відчуття, що цього року якось толоки так, мабуть, набули якогось дуже масового характеру, чи то через інформаційне поле, в якому знаходжусь. Можливо, свідомість трохи повертається якось. А можливо, це переобрані нові голови в громадах, які інше бачення стосовно цієї історії толоки. Можливо, людям хочеться вже засиділись вдома і готові вийти. Я вдячний всім, хто виходив на толоку. Варто продовжувати. Ну і комунальникам треба також подякувати. Як то завжди буває на виїздах в інші міста, ми, журналісти, мимоволі порівнюємо все, що бачимо, із тим, що маємо в рідних Сумах. І так само цього разу обмовились про різну активність 6 депутатів від Сумщини на своїх виборчих локаціях. Я можу побажати керівництву обласного центру мудрості і депутатам, які представляють місто Суми, також це звернути увагу. Рябуха у нас працює. Тоді як пан Васильєв
а він представник якраз на моєму окрузі. Це я його бачив один раз і тільки на білборді вітав святом з 8 березням жінок. Скільки ви буваєте на окрузі? На окрузі? Да, от кожного, кожного місяця, ну, від 4 до 10 днів. Угу. А що вам дружина говорить? Інколи ображається, загалом з розумінням, тому що коли я приймав рішення балотуватись, а всі ми розуміємо, ситуація була така, як говорили, постав табуретку, вона б теж прийшла от, на рейтингу Володимира Олександровича, то ну, говорили, якби вона тоді дала добро. Да, дала добро, розуміючи, що я вдома буду рідше. Ну так, да, вона ж вас знає. Раз вона дала добро, ну, якщо бути ще відвертішим, то мої попередні два місця роботи були пов'язані з відрядженням. Це було ще гірше. Не скажу, що гірше, але ну, практично кожен четвер-п'ятницю я був у відрядженні. Дружина вже трошки з таким графіком звиклась. Ну, загалом, в мене дружина зі мною частенько сюди приїжджає. Зараз, в літній період, сина також сюди, там, на тиждень можемо приїхати. Є місця, де в окрузі прогулятись. Тут гарна річка Ворскла, починаючи від Буймирівки, да, закінчуючи Великою Писарівкою, або навпаки, якщо по течії річки, туди. Дивіться, минулого року просто відпочивали в двох місцях, поки я працював. Родина тут була. А цього року, якщо там не буде ніяких обмежень, то, можливо, я сам спробую на байдарках спуститись від Великої Писарівки сюди. Ну, якщо влізу в байдарку.